цього Шухаймер собі залетів. Ну, Мирово там вон далі кілометр, там і куча валяється по дорозі. Зараз військовослужбовці, які визвільняли, повністю нам покажуть, як відбувався штурм і звільнення цього села. Ми зайшли просто з автоматами і з РПГ. Вони, звісно, розстроєні, вбігали там. Хто не вбігав, то там залишився навсігда. Як вони вже тікали, як вони відступали, то вони там своїх перебили теж добряче. Все? Бля. Ми в новозвільненому селі Сторожове. Над нами працював щойно дрон, тому будемо звідси ми потихеньку тікати. Це невозможно. Скільки в нас прилітало і касет, і мін. Це, ну, чудо. Ну, люди обычно після цього не виживають. Це не реаліті-шоу, коли можна сидіти перед телевізором, їсти попкорн і там вдалося-не вдалося. Чого так, там повільно чи не повільно? Шутки, прибавутки – це наше. Юмор чорний і таке, і все буває. Так легше. Це Сторожове село, 35-ка звільняла, не знаю, може з 31-ї в місті. А Сторожове і Макаровку, слідуючу, вони звільняли, а ми на позиції вже зайшли. По лівій стороні Благодатна. А через річку туди Благодатна. А тут усе мертвий іде валяється. Там мертві росіяни? Так. Да. Зараз їдемо по новозвільненому селу, проїдемося по кільком звільненим нашими селам, які взяли кілька тижнів тому. Як ми знаємо із даних британської розвідки, українські війська за це літо звільнили більше територій, ніж росіяни захопили за всю зиму. Бійці зараз покажуть, як саме це відбувається на прикладі одного села на Донеччині. Ви зрозумієте, чому так тяжко і чому не так швидко, як всім би хотілося тому. Он лежить там, і воно валяється. А ми їх прибрати не можемо, чому? У нього це дешево, у нього пацанки хороші. Ну, ще небезпечно їх убирати. Да, тут... Росіяни сюди насипають? Да, тут ризикувати своїм життям, щоб убирати вурки. Тут спеціальна група заїжджає, яка убирає. Це спучку поки прибирають. Вже прибрали на цю спучку. Може, ти зараз там забігти бігом метод. Тоже жмур валяється. Тут уже ходили наші? Так. Ну, жмура документи забирали, прочі інтересні. Шеврони. Матеріали жмура? Все? Бля. Пічка. І що робить? Заходимо? Чи уєб... Це вже пізно заходить. Ну, що значить пізно? Ми вже зрисували. Ну так, якщо зрисували, то треба або тікати, або... Конечно. Давайте. Ми в новозвільненому селі Сторожове. Над нами працював щойно дрон, тому будемо звідси ми потихеньку тікати туди, де трішки раніше наші війська звільнили села, там вже трошки більше тил. А тут Сторожове – це, ну, практично передові позиції, тому тут дуже небезпечно. Це село звільняла наша славетна морська піхота. З Мирова там вон далі кілометр, там і куча валяється по дорозі. Один на одному. Через цю річку вони тікали? Вони йшли оце до стовби, під стовбами, сюди стовби йдуть. Там ми знайшли 4 тіла. Там є брод такий, типу. Він там ніхрена не брод. Думали, що брод, і там парочку їх здохло, потонуло. Туди зайшли, а ну там, коротше, вже дуже великі дєбрі, ми не захотіли далі лізти. Взагалі ці новозвільнені села, як ми щойно самі побачили, всіяні трупами ворогів. І поки що наші їх не забирають, бо якби росіяни не обстрілювали звільнені нами села, то можна було би позбирати. А так поки що можливості немає. Чекають наші служби, поки трішки затища буде. Тут на носилках лежав орк. Так, да, це ж вбрали ці хлопці, що вони їх привозили. Тут орк лежав на носилках, помер.
Тут у них евакуація була. Тут лежав ось мертвий орк, його забрали вже відсюди. Ну, походу, тут зносили сюди 300-х і виносили оце далі стежка. І вони виносили їх, ну, бросили його тут прямо на сілку. Ну, понесли. А там по дорогі 4 ще мертвих валялося. Почиталась перша лінія, 600 метрів вже піде сиділи. В школі, да. До якого часу тут була перша лінія? Ну, ми з 10 березня по 6, ну, коли 6, ну, 7-го, 7-го, 7-го почався штурм. Червня. Так, да. Ми з 10 березня знаходилися. До цього був Азов тут, Азов ми змінили. А Азов, я не знаю, з літа тут. 8 місяців вони казали, десь тут були. Оце ось дорога, оце тут у нас СПшки були. Все наше. Це вже край Времівки, і воно через річку вже були порти, школа, дома там. В общем, їхні там вже СПшки, спостережні пункти вже їхні там були. Ну, 600 метрів. Ну, тут воно село в село перетікає. От дорога, вулиця туди пішла. Ото кінець уже край Времівки, і ми вже заїжджаємо. Це ці дороги не скучать. Та машина з РПГ, тут трупаки лежать. Зараз у селі Нескучне, це одне із знову звільнених сіл Донеччини. Зараз військовослужбовці, які визвільняли, повністю нам покажуть, як відбувався штурм і звільнення цього села. Ми всі перемістилися і по групкам. По групкам начали двигать по левой стороне. Здесь были мины противотанковые, здесь были и путанки. То есть это не такая вот дорога, которая очищена. Это мы для себе уже сделали. Предположительно думали, что в этой хате должна быть СПшка у орков. Рухалися группы, обчищали здание, смотрели, что там, как дальше. Тобто це все повністю зачищалося. Ви тут уже зустріли сильний супротив росіян чи ні? Ні. Вони нас запускали. Вони чекали техніку. Думаю, зараз прийде важка техніка, і вони просто одним махом і нас всіх знімуть. Ну, вони трошечки офігели, що ми натворили. А ви натворили, ви маєте на увазі? Що ми зайшли просто з автоматами і з РПГ. Все. Вони, звісно, розстроєні, вбігали там. Хто не вбігав, то там залишився навсегда. Зараз покажу, откуда самый интерес начинался. По этой дороге якраз БК, все, еда, вода, все проносилось. Одним человеком сначала, один человек это все нес. Туда-обратно, туда-обратно. Вы не представляете, я сказал бы каждый, блин, да пошли вы все в баню, типа я не буду это все таскать. Не, он нес это постоянно, у него такой километраж намотался. И это все время. Я кажу, у меня закончились морковки, он приносит морковки. Нужна вода, он приносит воду. Морковки це? Это выстрелы для РПГ. А то как я стрелял, то у меня морковки нужны были часто. Как много вы стреляли? Багато. Я вже після 20 реально збився. Мені вже все одно було, я просто стріляв. А все приходили і приходили, я ще стріляю, стріляю. О, школа, видно далі. Отсюда вони нас вже цинковали, вони смотрели. Там далі, ну, між школою, ну, то есть і нами там, в цій траві, в цій всій листві, там був крупнокаліберний пулемет. Уже был на нас настроен. Первую ночь ночевали в вот этих вот домах. Таких вот закрепились. Тут мы и 300-х, и 200-х выносили. Хороших пацанов, конечно, да. Ну, это война. К этому нужно адаптироваться. Потому что вот эту всю ношу, ну, когда мне говорят, там, мне 25 лет, и я вот пошел воевать, и когда вот это вот все... А кому еще дальше? Когда там, ну,
многим похер, и некоторые даже думают, что это, ну, очень просто. За контрнаступ, который, блин, это ж нифига себе, там полмесяца там собирались на цей контрнаступ, а действия такие прям, ну, медленные. Мне кажется, хай он пройдет здесь, когда в каждой хате сидит орк, напыженный, и он уже находится на готовой позиции. Проходит первая колонна, то есть первая группа, в которой я шел. Остановились. Я уже офигевший с этой сумкой, с РПГ. Тогда и минометы, и кассетки. Здесь вообще нашего пацана в Шаолине там прилетело. Тоже. Но они уже не сработают. Она прилетает, она такая... Летит долго, короче. Вот все, кстати, мои тубусы валяются. Ну, мы вообще-то не мусорим, но надо было быстро работать. Ну, я отсюда, вот здесь хата, короче, по этой части отрабатывал, пока они меняли свое место. Я уже перебегал на ту сторону дороги, уже по ним стрелял, по той стороне. О, пошлите, я покажу вам орковскую хату. Ку-ку! Тут сардельки они хавали. Вони не виходили на вулицю, вони були максимально в домі. Не могли вийти на вулицю тільки ночі. Ось орковські сигарети, які... Їхній перев'язочний пакет. Этот, когда я у них был, я у них семечки забрал. Ну, надо было что-то їсти. Ну, її ж у собою не носите? Ні, ну, по мінімуму, в основному. Мінімум води, мінімум їди, в основному БК. А то, як БК береш, там 900 патронів, ще й зверху морковки, то якось не думаєш за їду взагалі. Воювать поехали. И здесь вот классно видно здание, с которого и там поле, и там гранатометчик. Я вот чуть сзади с другого гранатомета его снимал. Вот все, у них как раз вот и из мешков, вот у них бойница здесь. Перший такий, ну, штурм масований. Да. С одной стороны хорошо, что живой, а с другой стороны думаешь, блин, тебя сдурел полностью. Это невозможно. Сколько в нас прилетало и кассет, и мин, это, ну, чудо. Ну, люди обычно после этого не выживают. Такая злость и ненависть на орков была насчет работы. Когда там нашего цепануло за ногу, и... а второй вообще, ну, 200 его там расстрелял, то у меня была цель только просто найти этого гада-пулеметчика, короче, и с ним разобраться, просто вот найти его. И? Он сбежал, гад. Ну, его кто-то другой снял. Но я поэтому и расстроенный. Да. Ну, його ж зняли все одно. Чого ж ви розстраюєтесь? Ну, не я же. А я вже побратиму пообіцяв. Це пораненому? Да. Він живий? Живий, да. Евакуювали його, да? Да. Тоже проти нас працювали професіонали. Тоже так само у них здесь підготовлено. Ну, в разные ситуации. Пожалуйста, вот даже здесь надписи. Якутия. Да, не наши.
Я їхав на своєму пікапі до наших хлопців із провізією. Це вже був штурм. І випадково побачив, що один хлопець біжить, бачу, це не з нашої бригади було. І питає допомогу, медичну допомогу. Дивлюся, у них там стоїть бронетранспортер, і я вже догадався, що у них важкий поранений. І ми під'їхали, хоча ми поспішали до наших, там везли, здається, щось поїсти, там, да, вечерю якусь. І я побачив, мабуть, одного з найважчих поранених, і оце емоції були, коли крики були у того хлопця. Були у нас з собою носілки, везли до одного з наших пунктів, і вирішили просто на даху його перевезти, бо кузов був завантажений повністю, і на це було багато часу, щоб його розвантажити. І що двоє хлопців наверх застрибнули і везли його прямо, тримали міцно на даху, а мені приходилось на швидкості, звісно, їхати і спостерігати, щоб, не дай Боже, там знесло з даху ці носилки. І дороги десь це займало часу 7-8 хвилин, але постійні крики, звісно, запам'ятаю на все життя. Також запам'яталось, як позивний Шаолінь, добре, я його знав, ми його дуже швидко доставили, дуже швидко. Ну, я бачив його важке поранення. Ну, і потім на другий день, як ми такі були щасливі, до речі, зі мною була бойовий медик, позивний Гайка. Були задоволені, що його так швидко доставили і все йому там зустріли, обробили і відправили в нашу лікарню. А на другий день нам повідомили, що він помер. Це було важко. Ми вивозили поранених непосередньо з поля бою. Особливо в перший день штурму роботи було дуже багато. Машини не справлялись з такою нагрузкою. Поранені були і тяжкі, і середні, ну, в основному середні і тяжкі були. Ну, по мірі можливості старалися робити все побистріше, тому що розуміли, що хлопцям там теж дуже важко. Був поранений із кульовим пораненням плеча. Слава Богу, магістральні судини не зацепило артерії, тобто кровотечі масивної не було. Ну, як перестрахувалися, затампонували, наложили бандаж, доставили в стабільній гемодинаміці. І був тяжкий ще поранений з отруєнням невідомою речовиною. Поставили назофаріальний катетер, зробили всі маніпуляції, які були в наших силах на даному етапі, доставили все нормально. Я працював в цивільній медицині, фельдшером швидкої медичної допомоги, так що морально я підготовлений до цих усіх евакуацій. Ой, а ось міна. Це протитанкова. Це тут було заміновано? Так, да, так. Да. Все воно закидано. Це вулиця, по якій ми йшли. Тобто, з самого початку ми зайшли на цю вулицю. І отут сидів у них кулеметник. Він нас не пускав на вулицю. Почав прострілювати повністю вулицю до кінця. Тоже двигалися не по главній дорогі. Вибрали путь за домами. І добре, що пішли за домами, бо там монки стояли. Вони ждали, що ми сюди підемо, і монки сработали. Це міна, протипіхотна міна, вони детонації зробили. Мон 90 там стояли, це 90 метрів перед собою. Іде розрив протипіхотна. Ну, групу рознесло взагалі. З групи, може, хтось живий остався би, хто не встиг вийти на дорогу. Перед було як опорний пункт такий, у них тут БК, склад БК був. І коли вони відходили, ми зайшли на вулицю. Там спочатку зав'язався бій,
Вони відтягнулися сюди, взяли тут кругову оборону і тримали цей дом. Ну, довго йшов бій. Потім вже в нас почало закінчуватися БК. БК треба було виходити туди, так як дорога обстрілювалася в цей день ще перший. Підносу сюди не було. Кулеметник не пускав на цю дорогу вже нікого. І ми почали повертатися за БК. Вони це навіть почувствували, що БК закінчується. І вони вийшли, почали хотіли продавити. Ну, добре, там друг друга всі прикрили. Злагодженість є у батальйона. Для цих дома були зрозуміло, де вони сидять. Тобто перший день багато поскривав їхніх точок, їхніх бойниць. І туди на другий день просто добряче насипали. І тоді пішов переломний момент. Групи почали просто заходити, вони почали розбігатися. Я йшов як помічник гранатомётчика для спочатку. Потім помінялися ролі. Я став спочатку пулемётчиком, потім гранатомётчиком. Ну, короче, все в кучі. Це ваш перший був штурм? Да, і особливо такий серйозний, почти це у всіх був перший штурм, що іменно такий дуже серйозний, що ми дійсно лицом к лицу з ними стикнулися. То, що там розказують, що вони дурні, ні. Ну, не знаю, нам попалися, це дійсно були професіонали. То, що так, як вони переміщалися, те, що вони зробили з селом, там, там кожна хата була у них чуть ли не, там і бойниці були вибиті в стінах, проходи через хати, вони по вулиці не ходили, вони все переміщалися тільки по хатам, у них тропінки були натоптані там. Ну, це дуже серйозно тут нам попалося. І діло в тому, що ми думали, що вони зразу побіжать, як нам там розказують, що вони тільки, починаючи їх давити, вони зразу тікають. Вони тільки на третій день побігли, і то вони не побігли, вони почали відступати. А штурмувати важко тільки із-за місцевості, і що вони довго тут стоять. У них була можливість нарити, оборудувати все. Наш підрозділ виконував бойові завдання майже з початку повномасштабного вторгнення. Це був Херсонський напрямок, ми там також мали успіхи. Були звільнені населені пункти, такі найбільші з них, такі як Велика Олександрівка, там потім були стримуючі у нас завдання і контрнаступальні дії також ми проводили в напрямку Береслава, але то було трохи по-іншому. Потім завдання у нас були на Запорізькому напрямку. 7 червня рано вранці, по-темному, ми зайшли нескучно. Це було досить неочікувано для ворога. Коли ми брали полонених, їх взагалі взяли 9 чоловік за результатами цієї операції, то більшість з них була здивована, вони думали, що це якісь спецпризначенці працюють, бо такого тиску, вони казали, що ми думали, що це чи Альфа, чи ГУР. Перший раз наш батальйон стикнувся з таким шаленим, я б сказав би, опором. Вони стояли насмерть, і їх там було досить багато. Це для нас також було трохи несподівано. Ми не думали, що там. Ми вважали, що їх там знаходиться десь близько не більше 2 взводів, близько там 50-60 чоловік. А зрештою їх там з'ясували, що їх там було більше 200. І ворог не треба недооцінювати його. Дивіться, ми 3 місяці були тут, ми спостерігали за ними. Ми вели свою розвідку, і ми не бачили такої кількості їх. Вони досить грамотно маскуються. Це ось охаймер собі залетів, пробив. Да, тут у них як міні-штабик був такий. Таке залишається, коли влучає по будівлі «Хаймарс». Тому так росіяни його бояться. І, власне, «Хаймарси» їй допомогли звільнити це село. Наші заходили вже після того, як по основних штабах, об'єктах відпрацювала артилерія наших західних партнерів. Тоді вже заходили штурмовики. Це дозволяє мінімізувати втрати серед особового складу.
Заходимо. Крию. Насипай. Ну, куча второго труб валяється присипаних. Тут ще коли не розбите було, вони туди працювали по наших позиціях. Школа їхня, там не Оренбурга, бастіон. До них працював і Хаймерс, і корабельна ракета прилетіла. А потім їх почали викурювати відсюди. Так вони тут крепко держалися, дуже крепко. Хлопці з цієї сторони заходили, наша група з тієї сторони заходила. Пока ми з них не прибили тяжелим чим-то, да, вони... А потім, як ми тут зустрічаємося, кажуть, хлопці, ви тут, а дні так тянулись. І от по рації, коли узнаєш, там хто-то 300-й, хто-то 200-й, такий думаєш, господі, як там вони от, взагалі от всі. І тут зразу ми всі зустрічаємося, такий, о, боже мой, ти ще живий. На жаль, загинуло 6 наших побратимів. Це найкращі з найкращих. Але ворог там дуже значні втрати поніс. Приблизно десь із тих 240 чоловік умовних, які були, то на українській землі навічно залишилось більше половини їх там. Вони планово відходили під прикриттям через ліс, там лісочок є невеличкий, через річку. Ми навздогін, там наші мінометники працювали, хлопці СРЗЗВ працювали, але було дивно, коли росіяни били по своїм. Оце було дивно. РСЗВ, вона ж не така точна зброя, вона там площу певно накриває. І тому вже, як вони відходили, це на третю добу, то їхнє командування шмаляло просто по площі. Як вони вже тікали, як вони відступали, то вони там своїх перебили теж добряче. Коли ми мали успіх на Нескучному, то морська піхота Збройних сил України, яка працювала з флангів, перескочила через нас і на темпі погнала орків в Сторожовому і в Макарівці. І вони там також зустріли супротив. Як зараз на самій передовій лінії відбуваються справи, як поводять себе росіяни? Намагаються зробити контрнаступ, відбити свої позиції, типу свої позиції. Б'ються всього, чого є, абсолютно. Вроді служу давно, бачив все, але як прилітають каби, подвір'я просто нема. Просто. Це дуже страшно від того, що ти бачиш від наслідків цього. Села майже нема. Знищили все. Каби – це у нас керовані авіабомби. Так, чому вони? Я так розумію, росіяни їх почали відносно нещодавно застосовувати. Так. З цієї бомби, здається, котлован такий, руйнівна сила дуже велика. І останній час, десь дня 4, в них не менше 9 штук за раз запускають. Дуже страшно, коли проходиш мимо і бачиш цей котлован, і розумієш, що це один приход, подвір'я зовсім нема, і, повністю все рознесено. А настрій як? Та настрій який? Тяжко, тримаємося. Настрій. Позитивний. Саме головне не де ти, а саме головне з ким ти. Так що напрямок не пугає. Це люди, які осознанно прийшли захищати свою країну. Ці люди, вони відрізняються набагато. І бойовим духом, і побратимством. Багато людей, хто прийшов вже на війну із-за того, що
привикаєш, але до цього привикнути тяжко. Це не реаліті-шоу, коли можна сидіти перед телевізором, їсти попкорн, і там вдалося, не вдалося, що так там повільно чи не повільно. А яка, до речі, різниця? Чи є інший шлях, поки ми не звільнимо всі території? І треба розуміти, якою ціною це дається. Ми воювали на Херсонщині, і ми бачили, як там інша справа трохи була. Там були логістичні зв'язки їхні перерубані, і коли ми, і наш підрозділ в тому числі, коли йшли вперед, то вони тікали. Тут вони стоять насмерть. І тут кожен метр пролитий кров'ю найкращих синів України. Жодне життя із наших хлопців не вартує тисячі. Тому що ми бачили полонених цих, це просто люди з минулого. Це дикі люди. Малограмотні, жорстокі, без мотивації, просто стадо скота. І, до речі, їхнє керівництво до них так і відноситься. Таке в них суспільство. Це жертви пропаганди російської, шовінізму російського. А у нас життя кожного бійця – це трагедія. Тому, якщо комусь здається, що це повільно, то хай спробує, хай допоможе. Ми, до речі, раді, у нас є вакансії. Іноземцям казав, суспільство своє, доносьте це важко. Великі території, наступальні дії без підтримки, переваги в повітрі – це просто фантастика, те, що роблять Збройні Сили України. Такого немає ніде, в жодній країні НАТО. І ніхто б навряд чи пішов би це робити, але наші хлопці це роблять. Зараз от ти тут, хлопці там, ти все одно за них думаєш, як у них, як це, новості ось слухаєш, ті, що проїжджають. Все одно та голова працює постійно в одному і тому самому напрямку. Недавно случай, був 300-й, мене тільки евакуїрували його, така гнітуча обстановка, всі мовчать, сіяти. Я кажу, давайте кофе поп'ємо. Всі таки на мене подивилися потім. 5 хвилин, поки варився кофе, хоп, і всі розбалакалися, все, далі пішло. Тут тільки так треба, то що так не видержиш. Та шутки, прибаутки це наше. Юмор чорний і такий все буває. Так легше.